Зараз ви бачите виступ тренера школи «Самсон Право» Гаррі Осідлевича в розділі «Ката зі зброєю». У цьому розділі та в «Ката без зброї», каже учасник Кубка Європи, у нього було суперників більше, ніж зазвичай. «Ката з оружием, ката без оружия». В «Ката» було як ніколи багато учасників. В основному майстри-чорнопоясники, дорослі люди з досвідом. Я виступав в шаолінському костюмі, «Ката» мав елементи шаоління, посів друге і третє місця. Та своє золото Гаррі Осідлевич здобув у розділі «Семіконтакт». В «Семіконтакті» показав непогану техніку і мене нагородили кубком за різноманітну і цікаву техніку. Збірна України, яка складалася зі спортсменів Хмельницького, Старокостянтинова та Житомира, здобула 37 медалей: 14 золотих, 10 срібних та 13 бронзових. Ми виступали в усіх розділах. Це крім ката зі зброї без неї, «Семіконтакт» та «Мікс-куміте». Останній поєднання киткової та ударної техніки складався з трьох раундів: поєдинку з «Семіконтакті», боротьбі в стійці та боротьбі в партері. Ростислав Дуда, який посів перше та третє місця на змаганнях, каже, «Семіконтакт» для нього був важким. В «Семіконтакті» проявляється скорість, реакція. Там треба думати і проявляти свою виносливість. Єлизавета Осідлевич на змаганнях виступала в чотирьох розділах та в усіх має нагороди. У «Семіконтакті» в мене була лише одна суперниця з Чехії. Я її перемогла з рахунком 5-0. В «Мікс-куміте» я стояла з дівчинкою з Житомира. Так як у нас не було більше суперниць, нас з'єднали в одну категорію, і я боролась з дівчиною на 10 кг важче. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини, Поділля, Центр.